Я ще того року обіцяв своєму товаришу Богдану Радишу, що приїду до нього в гості в Косів. І от я сьогодні тут. Тут дуже круто, кругом природа. Чуть не збила машина тільки що. І походу я промахав пацанів, не знаю, де вони. Я не знаю, куди вони мене ведуть, вони десь йдуть плавати. Тут дуже круто, тут кругом гори, тут річка. Короче, я радий, що сюди вирвався. Ми поплавали в холоднезній річці, тут дуже круто, друзі, виїжджайте частіше. Поза межі міста. Дурачок, блядь, тишу. Закривай глаза. Бузуля, куди ти мене везеш? Додому. Додому? Так. Далеко нам ще їхати? Так. Пікаємо? Ей, ребята, де ви ходите? Давай зараз. Давай, пікаємо. Поїхали далі? Дивіться на дорогу, кажи. Всім вітання! Сьогодні ми будемо робити першу фотосесію моєї нової колекції SMWear. Я дуже переживаю, адже для мене ця колекція є такою топовою. Я на неї покладаю великі, насправді, сподівання, великі ставки, адже Ми старалися вдвічі більше, ніж з попередньою колекцією. Я дуже хочу, щоб вона всім сподобалась і була достатньо продажною. Щоб було бажання потім робити наступну, вже третю колекцію. В другу колекцію війшли не тільки чоловічі моделі, а й жіночі. І це для нас був свого роду такий маленький виклик. Я надію, що ми впоралися з ним і вже ближчим часом в продаж вийде таки ця колекція, і ви побачите і скажете, впорались ми чи ні. Міш, куди ти йдеш? Я йду фотографуватися. Тобі будеш мати пару фотографій для інстаграму? Ну, обновочка трошки така. А що це за кофта? SMWear. Де ти такий купив? Рекомендую, та братан підігнав мій. Наша фотосесія, власне, почалася, я теж вирішив до неї приєднатися. Гляньте, як нам повертило попасти на захід сонця. Я впевнений, що ці кадри вийдуть бомбезними, адже ми всі стараємося, дівчатка стараються, Мішаня старають. Ну і, звичайно, Андрюха Моняк просто красавчик. Тому вже зовсім скоро зустрічайте в продажі наші речі. Ну ти красавчик, по-любому. Треба буде зробити ікса. Всім привіт! Сьогодні понеділок, сьогодні у нас вихідний, адже зараз проходять зелені свята. Тим не менше, я прокинувся сьогодні швидше, щоб зайнятися трансформацією мого давнього знайомого. Він раніше займався спортом, він ходив в спортзал, але через свою зайнятість він залишив це заняття і вже більше року він не займався взагалі. Це крута особистість, це крутий фотограф, доволі зараз він змотивований. Якось недавно ми зустрілися і він попросив, він дуже наполягав, що він хоче щось змінити, він хоче трансформуватися. І я, власне, якраз шукав таку людину з зайвою вагою, яку ми будемо трансформувати на протязі 3 місяців. Я думаю, що нам це вдасться. Влад залишиться задоволеним, ну і я, відповідно, теж. Слушай, я похудів. Це буде следующая вставка. Поставь нову місце.
Всем привет, меня зовут Влад, и совсем недавно я перевалил через 100 килограмм из-за своей, в принципе, работы фотографом. Вот, вешаю сейчас около 105-110 килограмм. Сейчас умолял Сашу, возьми меня на трансформацию. Саша взялся за этот, в принципе, тяжелый проект. Достаточно тяжелый. Я сам по натуре лентяй, но дал себе обещание и даю всем обещание, что я сделаю свое тело за лето как минимум 10 раз круче. Лучше нажрать и сюда не попадать. Вот так. Як ви думаєте, що в мене стоїть в багажнику? Так, це контрабанда від СМВР. Ми зараз їдемо на кордон і будемо пробувати провозити в моїх пакетах фірмових наркотики. Жартую, звичайно. Ці речі ми веземо сьогодні на примірку, тому що вже завтра відбудеться іміджеве свято моди та краси Star Face of the Season, де буде брати понад 30 людей участь, як хлопчики, так і дівчатка, тому ми задіяні теж в це свято. Я дуже радий, що мене запросили представити свою колекцію на одному з виходів. Тому от якраз зараз пішу на примірку. Сьогодні отримав свій перший штраф на новому авто. Заслужено, і таке буває. Спішив трохи. Та й таке. Зараз ми піднімаємося в офіс Star Face of the Season. Комплектувати дівчат однозначно приємніше, але з хлопцями ми швидше справились. СМВР! Що хочу сказати. Примірка пройшла на ура. Звісно, з дівчатами проходити примірку значно приємніше, але супер важко. Вони всі хочуть уваги. Їх 22 чоловік. Карл, 22. Це дуже-дуже багато, чесно. І кожній догодити, як не з розміром, то з кольором, то шорти, то штани, це тяжко. А з хлопцями все значно простіше. Хлопці без проблем. Всі оділи спортивні костюми, всі підібрали собі потрібний розмір, все без проблем. З дівчатами ми мірялись в районі година, то й півтори, при тому всьому все одно треба щось довести, щось добрати. В той же час, як з хлопцями, 20 хвилин нам пішло на примірку. Ну, маю такий свого роду досвід тих примірок, ніколи раніше цього не робив. Якось так, ребята. Всім привіт. Ми зараз рухаємося в новий барбершоп Gentleman's Club, який знаходиться на промприладі. Зовні ця будівля виглядає старою і негарною, але певно, що всередині там зовсім все по-інакше. Будемо стригтись на лисо сьогодні. Чому б і ні? Джонні, ти красавчик. Эй, облака, два колпака снизу, одна сверху облака. Скоро ми всі увидим тупака, но это будет чуть позже. А пока держи стрижку, братан. Айо. Махно, красавчик, і махно, брехун. Не постригся аналисом, чесно, ще не наважився. Хочу сказати, що я завжди тут стрижусь в барбершопі, тут дуже круто, мені завжди подобається. Ні разу не було такого, щоб я був незадоволений стрижкою, тому рекомендую.